В ефірі програма «Відзеркалення». Я Філіп Декан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Не втомлююся казати, що я завжди дійсно радий представляти якесь нове видання, тим більше, коли воно присвячене Харкову чи якійсь відомій постаті, яка має безпосередній зв'язок до нашого міста. От і сьогодні хочу представити вам ось це видання, дуже гарне і цікаве видання, яке називається «Школа Раєвської-Іванової». І це надчудовий, можна сказати, привід не тільки поговорити про саму книжку, а і про постать Марії Дмитрівни, яка для Харкова, ну, як то кажуть, була, то, я думаю, залишається знаковою. І я з величезною радістю представляю авторку цієї книги Людмилу Соколюк, докторку мистецтвознавства, завідувачку кафедри теорії та історії мистецтв Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Пані Людмила, радий вас вітати в студії. І пана Олександра Савчука, кандидата філологічних наук, культуролога, видавця, який і видав цю книгу. Пане Олександре, вітаю вас також. Отже, пані Людмила, ну, той, хто хоч трошки цікавиться історією Харкова, він, в принципі, знає, хто така Марія Дмитрівна. Пишуть інколи Раєвська Іванова, інколи Іванова Раєвська. Але впевнений, що, ну, так вже сталося, що для багатьох це, може, щось і знайоме, але вони, я точно впевнений, не завжди знають достеменно, хто це така. І тому я попрошу вас нагадати трішки про цю дивну постать. Це унікальна жінка. Жінка, яка, можна сказати, знакова, вірно кажете, для історії Харкова. Жінка, яка поставила собі за мету, ще будучи дівчиною, вона поставила за мету працювати заради художньої освіти народу. Вона для себе відкрила це, вона відчула для себе своє покликання. І вона стала першою на всю велику, величезну Російську імперію першою жінкою-художницею. Ну, офіційною. Офіційно. Тому що, отримала диплом. Отримала диплом. Вона перша отримала диплом в Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. І це для того, що це 60-ті роки 19-го століття, це, так? Так, 1868 рік. Вона перша отримала. Бо клас в Санкт-Петербурзькій академії, клас для жінок, відкрили тільки в 1893-му, коли вона, по суті, вже закінчувала свою діяльність. Наскільки вона випереджала свій час. Щоб сказати, таких шкіл на всю Російську імперію були одиниці. Це школа в Москві, да, графом Строгановим відкрита, і в Санкт-Петербурзі школа Григоровича. Їх три були. Московська потім стала Строгановським училищем знаменитим, так? Так. Угу. І школа Григоровича була при товаристві по заохоченню художників. Григорович теж. Ну, можете уявити, що це за люди. Григорович до 14 років взагалі письменник відомий, він розмовляв тільки французькою мовою. Це були люди європейські налаштовані. Як вона отримала Раєвську Іванову домашню освіту, вона в дворянській родині народилася і дуже гарну освіту, і вчили її малювати все, потім поїхала в Європу і побувала в Італії, щоб рівити зрозуміти цієї людини, це була одна з найосвіченіших жінок свого часу. Пані Людмила, в принципі, можна сказати, що для того часу це, ну, майже типова біографія людини з цього прошарку, так? Тобто заможнього, освіченого і таке інше. Так. Але все ж таки унікальність в тому, що Марія, ну, тоді ще до того, як вона вийшла заміж, Іванова, так? Марія Дмитрівна Іванова. Унікальність в тому, що вона дійсно, як ви сказали, стала першою жінкою на всю імперію, яка офіційно отримала ось цей диплом, і їй дали дозвіл на навчання мистецтву. Так, диплом давав дозвіл на відкриття школи, про яку вона мріяла. Навіть як так сталося? Ось чим вона, ну, не знаю, можна сказати, заслужила, да, чи добилася такого права? Вона отримала в Дрездені освіту, вона вчилася в Італії, можете собі уявити, що вона, ну, всі ці музеї відомі, в Флоренції, вона все дивилася, бачила своїми очима. В Дрездені вона офіційно вчилася у трьох, у скульптора,
у фахівця з альфреско, писати фрески, тоді монументальне мистецтво, епоха модерну, це затребувала. І малювати і письмом, живописом займатися ще одного-трьох фахівців. Написала картину, приїхала в Санкт-Петербург, виставила довідку з академії, що в Дрездені, що це вона зробила власноруч, і екзамени відповідні склала в Санкт-Петербурзі і отримала диплом. І отримавши диплом, питає в Раді, які ж права надають? Їй відповідають, право носити академічний мундир. Для них це теж було настільки дивно, що жінка займається, замість того, щоб просто займатися сім'єю, вона займається, хоче відкрити так. школу. Слухайте, а це цікава, до речі, річ, тому що, в принципі, тоді будь-який заклад, неважливо, світський, ну, тим більше військовий, воєнний, він ну, пропонував, да, можна сказати, носіння не пропонував, навіть зобов'язував носити мундири. Всі б ходили в мундирах, там при епалетах і таке інше. І жінка не могла цього робити. Це було просто не те, що заборонено, уявити не могли, що жінка надягне, а тут право мундир. Ну, право це... носити мундир. Хоча я думаю, навряд чи вона до цього добіглася. Так. Коли вона приїхала в Харків, вона, ну і чоловік же такий, їй теж який. Працював тільки для просвіти народу. А в Харкові таке коло склалося, я на цьому зупинюся. То на її весіллі дядько підняв келих, що вона залишить ці ну, молодості, дурниці молодості, да? Займеться сім'єю. Але чоловік їй трапився такий, що її дуже розумів і підтримував. Із старовинного роду Раєвських. В книзі я герб. Привожу цього роду. А він має відношення до знаменитого генерала так, Раєвського, знаменитого, так? Знаменитого. Це той же самий рід, але він вже з таких, що в Харкові, вже тут мав він свої землі у них були. Вони вже були, ну, не такі, але, ну, не такі, може, знамениті. Але він побудував будинок, він підтримував дружину, побудував будинок, і зараз він це... вулиця Чернишевська, 6, тоді 4, тепер там 6, це вже. Прочудовий будиночок, до речі, двохповерховий, такий старовинний. Старовинний двохповерховий будиночок. Ну і почалося. Перший, хто прийшов, тут же ж теж щось якась незрозуміла жінка. Тоді це називалося емансипацією. А тут так, вона невідомо, чим займається, що вона тут буде робити. Першим її учнем, коли вона відкрила школу, був офіцер жандармський. Але йому так сподобалось, він сам почав вчитися малювати. Він просто хотів малювати, навчитися. Просто хотів. Тоді це було дуже, дуже було... ну, так, дуже, як би це сказати точно, точне слово, ну, дуже цікаво було багатьом, що це малювання, воно, а це була епоха модерну, вона потрапила в таку, вона дуже влучила завдяки їй, їй, тому що вона створила художнє середовище в Харкові, ми, Харків такий, може, на, чи не наймодерніше, може тільки з Львова може сперечатися, а так це наймодерніше місто, те, що ми втрачаємо. Бо її учні працювали, вона ж ремісники вчила, вона вчила не тільки видатних художників, це була справа такого державного значення, не тільки бідних. Чоловік теж безкоштовно викладав, він закінчив університет, у неї креслення безкоштовно викладав. Це було єдине коло. Це Бекетовий, батько нашого Бекетова, Олексія Микола Миколаєвич, в університеті працював. Професор хімії. Професор хімії, так, так, видатний професор хімії. Там же Сумцов, це єдине коло харківського. Алчевська знов таки, Христина Данилівна. Христина Данилівна Алчевська, і вона в цій же школі у Алчевської безкоштовно викладав чоловік Раєвської Іванової, і Бікетов, батько. Ну і бачите, як так трапилося, що врешті-решт історія як вітром унесла. Так якось
в народі живе, бо як я людина ще шестидесятниця, я університет закінчила в 60-му році, то тоді, ну, серед творчої інтелігенції, то і Раєвська, вона залишалася в пам'яті народу. Її знали. Її знали. Незважаючи на те, що радянська влада намагалася винищити все пов'язане із попередніми, так, періодами, ну, і царським, і відродженням, і так, все, українським. Все, все, буржуазія. Це ж вона, да. Представники буржуазії, та більше чоловік. Ну, якщо університет у нас був закритий, перейменований в інститути наш, Харківський знаменний університет, бо це теж буржуазний заклад. Це 20-ті роки. 20-ті роки. Це все відголоски тих і відголоски того часу, 20-х років. Коли я, ну, чому вона мене зацікавила? Бо я цікавилася історією Харкова, і я сама з цього середовища, як шуткують іноді недорозстріляних тих, хто в 57-му році, виросла в цьому середовищі, як мене вчитель мій малювання Федоров Павло Олександрович, він у нас, ну, тепер це академія, тоді Ходпром, він працював. Тут він же працює Раєвську. Я ходила туди, Мельгунова, це якась далека родичка Раєвської Іванової. Ходила туди, вона хотіла автопортрет Раєвської. Він для Харкова дуже важливий, бо для це знакова людина для Харкова. Я у 70-ті роки поїхала в редакцію в нас мистецтва. Був, виходив журнал, вибачте, видавництво мистецтво, де друкували книжки про митців. Це державне, в Київ, так. Да. Поїхала і запропонувала. Я написала, запропонувала їм, давайте видамо книжечку про Раєвську. А мені відповідають, що у нас черга. Кожен із більш-менш такий сучасний відомий художник претендує на монографію про себе. Живих мається живих, на увазі. Заживо, а тут ви з якоїсь Раєвської, яка давно померла. Так, да, і що це зараз не актуально. Угу. Єдина людина, це 80-й рік, це була редактор Черченко, журнал «Прапор». Ну, це знаменитий да, журнал. Да, це, тепер це наш Березіль, да, це, але там завжди письменники, то люди розумні там було чимало. І єдина, яка взяла цей матеріал, вона сказала, це ж подвиг життя мені. І вона надрукувала, це 80-й рік. Здорово. Да. До речі, 40 років тому. 40 років тому малесеньку статтю. І там я поставила питання, що слід їй хоча б табличку на тому будинку зробити, да? Хоча б пам'ятне якусь табличку, і відкрити меморіальний музей. Це 80-й рік. Ну, табличку, слава Богу, з'явилася. Це після цієї публікації з'явилася табличка? Ні, вона недавно. Ця публікація ніякої ролі тоді не зіграла. Тоді... Ну, табличка висить, там, здається, і написано, що тут була школа малювання Раєвської. Так. Шкода дійсно величезна, що немає досі меморіального музею, бо це потребує, ну, Харків. Якщо не музею, то хоча б якоїсь кімнатки окремо. Можна, і можна вже зробити, вже починають. Бачите, що вже, а це ж єдине було коло, Бікетов, це ж її учень. Так. Бікетов Олексій, да, вже тобі і... музей в метрополітені є станція, да? Є вулиця. Є, з'явилась вулиця Раєвської Іванової. Її біля... Ну, десь на околицях, я на так околицях. Розумію. Ну, біля мене, я живу між вокзалом і тюрмою, да? На початок Холодної гори, там дідуще. І там Пестрікова провулок з'явився. Замість цього революціонера Бабушкіна, якого не знають, Пестриков там, а люди ж не знають, питають хто мешканці, такий? Хто такий Пестриков, да? Ми настільки мало пропагуємо своїх. Ви подивіться, скільки меморіальних музеїв у Львові. Художники, Вітруша, вони ще не, сила селена, не зробили. Да, сила селена. Щоб ми були так, туристичним містом, треба відкривати. У нас з'явився, ну, університет, слава Богу, відкрили вже да, центр, Єрмілов-центр. Ну, університет. Якого також не вистачає, на жаль. Да. Пані Людмила, ви згадали ось про видання журналу, яке вийшло 40 років тому назад, де вперше ви надрукували статтю про Марію
Дмитрівни Івано-Ореєвської. Я пропоную зараз перейти до сучасного, свіжого видання, яке присвячено тій постаті, про яку ви написали, пане Олександре. Ну, ви взагалі людина, яка видає книги про наших великих, можна сказати, пращурів, людей, які дійсно безцінний вклад несли в історію не тільки Харкова, взагалі України. Що ви відчуваєте ось до постаті Марії Дмитрівни? Ну, перше, хотів подякувати Людмилі Данилівні за те, що вона все-таки вирішила зробити монографію, і ця книга вписується цілком в нашу концепцію видавництва. Ми займаємося, як відомо, переважно харківськими, слобожанськими постатями, і ця книга мала з'явитися дуже давно, на мій погляд. Принаймні, в 90-х роках от вона мала б вже звучати і була б написана, ну не так склалося. Тим не менш, вона вийшла. І серед наших інших видань, які присвячені працям Таранушенка, Сумцова, Багалія, Хоткевича, то це ще одна прикраса серед книжок нашого видавництва. Ну, основне, можна сказати, про Раївську Іванову, це поглянувши на її учнів. Тобто вона створила таке середовище, яке дозволяло багатьом харків'янам потім розвиватися і ставати академіками архітектури, живопису, скажімо, як згадуваний Бікетов, як Сергій Іванович Васильківський, також учень цієї школи. І багато інших. Кричевський, до речі, також був її учнем? Чи ні? Ні, Кричевський не був, але він був учнем у Бікетова. Mm-hmm. І, відповідно, яким чином можна здогадуватися, що ця традиція також передавалася. Yeah. От. Але найголовніше, що от Людмила Данилівна наводить цю цифру, понад 900 учнів провчились, навчалися в цій школі. І, по суті, оті елементи ковки, архітектурне ліплення, яке ми бачимо в наших будинках, це також результат її діяльності. І це от так виходить традиційно, що таких людей не знають. Не знають, скажімо, директорів музеїв, не знають цих директорів шкіл, а знають переважно і бачать оцю діяльність. І ми і досі спостерігаємо от цю інерцію, цей результат її роботи. Тому варто просто вийти на вулицю, подивитися на будівлі кінця 19-го, початку 20-го століття, і можна сказати з певністю, що частина цих будівель – це, от, по суті, результат діяльності цієї школи. Ну і очевидно, що це, мабуть, перше наше видання про жінку. І якраз тут Україна була і залишається Україною, в тому плані, що у Харкові працювала і Алчевська, і Раєвська Іванова, і якраз в порівнянні з іншими слов'янськими країнами, от ми бачимо, що гендерна рівність, вона, ну, точніше, гендерні поняття, да, вони особливі у нас, і те, що такі сильні, потужні жінки, якраз от ця книжка ще раз підкреслює цю особливість України. Трішечки про саме видання. Наскільки воно добре ілюстроване, чи взагалі є чим ілюструвати? Ну, окрім, я розумію, що є, звичайно, що показати з харківських будівель і таке інше, але ось чи збереглися якісь світлини, а щодо Марії Дмитрівни і таке інше? Може, так, малюнки її? Книжка складається спочатку з кількох розділів теоретичних, історичних, мистецтвознавчих, а пізніше згодом ідуть 64 сторінки кольорових ілюстрацій. Ага. Це роботи і самої Раєвської Іванової, і її учнів. А можна трішки показати? І приклади архітектури. Яка на вас направлена? Так, я думаю, що я буду гортати, а Людмила Данилівна трошки детальніше може сказати, от, що ми ще тут бачимо. Вона головним чином, сама Раєвська Іванова, виступила як організатор художньої освіти. Вона витратила на це. Це дуже було складно. І учні, я можу сказати, ремісники ж в неї ще вчилися. Багато таких, що вони невідомі. А в нашій академії зберігся альбом робіт її учнів. Таких шкіл в усій Україні, приватних, звичайно, на той час, було небагато. Це Харків, Київ, Одеса. Я перепрошую, ось зараз тут пан Олександр відкрив. Це Васильківський, так? Васильківський учень Раєвський. Ага, ось його портрет, до речі. Портрет Васильківського і далі. А то вище, подивіться, це вже курси були у неї для усіх бажаючих. Угу. І вчилися це колекції
мого дідуся, це він вишивав, дідусь. Це наче мати Васильківського. Здорово. Далі біля мене живе жіночка, яка, вона вже її, звичайно, немає в живих, теж вчилася на курсах Раєвської-Іванової. В неї вчилися і столярі, вчилися вишивальниці, вчилися, це були курси, крім професійних майстрів, Ткаченко. Ткаченко теж. А, Ткаченко. Ткаченко, він потім жив в Парижі, між Харковом і Парижем. Сюди приїжджав на етюди, туди віз в Париж і там демонстрував свої твори. Вона ще творець, можна сказати, стоїть біля витоків Харківської пейзажної школи. А пейзажна школа, бо вона привчала, вона проводила уроки на природі. І вони мали всі замальовувати, ну це епоха модерну, коли квітка – це символ, можна сказати, модерну. Угу. І вони виходили і вивчали місцеву флору. Якщо ви подивитеся на ліпнину стару в Харкові, то там мотиви саме нашої місцевої флори. Це не тюльпани, скажімо, або лілеї, такі тендітні рози, да, троянди. Да. Це те, що в Європі більше. А вона місцеву флору. І оці уроки на живій природі, які вона проводила, сприяли тому, що в Харкові була своя пейзажна школа. Видатне, це видатне явище 19 століття для всієї української. Вона своєрідна, вона не схожа, ну в Києві не так багато було і таких видатних. У Львові там струж, там своя, інша. У нас вона, ну, якась така своєрідна. І з великою любов'ю вони прославили Слобожанщину, ці митці, і Васильківський, і Таранушенка, ну і вже учень, то як справедливо відзначив пан Олександр, що вона учнем уже Бекетова був Василь Кричевський. Ну теж, скільки ми ж не знали, тільки нещодавно ми відроджуємо пам'ять про такого визначного майстра. А вчився він у Бекетова, саме середовище. В будинку у Бекетова жили і Самокіш, і Пестриков, Самокіш, вони там жили. Це була єдина сім'я. Потім, вже за радянських часів, коли мав Бекетов замовлення на дачі в Криму, коли він там виконував, то на його дачу в Криму їздили хто? І Васильківський туди їздив, і Самокіш туди їздив на дачу, і інші, і їздили туди. Це було якесь єдине середовище такої самовідданої харківської інтелігенції. Знаєте, пані Людмила, я вас слухаю, і яка думка мене не покидає, що Марія Дмитрівна, в принципі, на жаль, поки що не займає того місця, яке потрібно займати, тому що вона не просто, як у нас часто, може, вважають, не просто перша, от, як ви сказали, жінка в Російській імперії, яка отримала диплом, дійсно художниця, яка відкрила першу школу малювання, але от вона ж, в принципі, після себе залишила цілу школу з великою буквою. Школу, середовище. Середовище, художнє середовище Харкова. І воно зараз, воно розширилося. Зараз скільки? Тоді одиниці були художники, а зараз у нас яке середовище. Так, більше того, коли ми порозумнішали, то ми прийняли модель, яку школа, зараз наша академія прийняла модель Раєвської-Іванової. Бо вона зрозуміла, що в Харкові, ну, не везло нам і тоді на меценатів. Але тоді голова Харківської думи Фесенко, з якою повагою ставився до Раєвської-Іванової, він навіть про десятиріччя її школи написав в Харківських губернських відомостях. Голова Фесенко. Угу. Це були культурні люди. Розумієте, зараз якось важко. Ми модель школи взяли, бо ми не було інших можливостей. Окремо було образотворче мистецтво, окремо дизайн. Ми поєднали. Вони доповнюють один одного, бо без тої серйозної школи рисувальників, які дає образотворче мистецтво, і дизайн не буде мати того значення, бо він
в аматорство скотиться. А зараз ви самі не мені казати, що і ставлення і влади до вищої освіти, коли на рисунок, на я хотіла, щоб подивитися, ми ці рисунки наводимо, щоб бачили, як зараз, яке значення надавалося рисунку. Як там учень її школи, як він малює руку. Зараз не завжди заслужений народний так завалює. Сплячу в кишені або взагалі без руки, бо рука-то важка. Знову таки, я хочу підкреслити, ми просто про це не сказали, ось точно не вимовили це, можна сказати. Завдяки Марії Дмитрівні Раєвській у нас в Харкові є нинішня Академія дизайну та мистецтв. Тому так, що це саме та школа, яку заснувала Марія Дмитрівна. Так, ми права на суд. Відкрилася вона у 12-му році, так, здається? Так, в 12-му. Якщо я не помиляюсь, вона ж побудована в тому числі на народні кошти, так? Там був збір, так, не помиляюся? Так, не помиляйтесь, ні, збір був. Довелося якось читати, знаєте, в газеті «Южний край», яку я дуже люблю, якою займаюся, коли було відкриття офіційне цієї школи, то журналіст описував, ну, просто з таким, знаєте, відчуттям дійсно піднесення і хвилювання, як вона вже сліпа на той момент жінка, трагедія, збиралася із свого, із своєї садиби, помістя, приїхала в школу, ніхто про це, до речі, не знав. Вона тихенечко десь у куточку сіла на стільці і дивилася, слухала, тобто, як проходять екзамени. Ну, це, до речі, говорить про те, про її відношення до ставлення, своєї праці. І в 12-му році, коли це училище було нарешті відкрито, а в комісії цій по відкритті училища, скільки сил доклав її чоловік, скільки інші, і Бекетов той же чоловік, скільки вони сил доклали до цього. Пані Людмило, ви коли займалися вивченням біографії Марії Дмитрівни, наскільки важко було? Щось взагалі залишилось в архівах чи по крупицях? Значить, було що? Ну, перше, це жила в пам'яті народній. Я ходила туди Мельгунова, це її була дальня родичка, а весь рід якось вітром кудись унесло, на жаль. Розумієте, ще є праця для краєзнавців, бо всюди подається, в старих дуже ж багато про неї писали, подається тільки 1840 рік, рік народження, а ось точні дати, це треба в архівах ще покопатися. Де сім'я, вона мала... мала брата, вона мала сестру, вони спілкувалися. Я навіть точно не знаю Мельгунова, з якого боку її якась родичка. З якого боку, бо вона жила в тому Чернишевська 6, тобто в її школі. Вона жила до кінця днів. Скульпторка відома в Харкові. Ну, і, звичайно, неналежно якийсь. Займалася я більше, зараз немає. Тоді була нагода, бо архіви всі знаходяться в Пітері, в Санкт-Петербурзі. Mm-hmm. Бо все до 1917 року в історичному музеї. Є звіти, публікації різні. Все, звіті, листування з Григоровичем, все знаходиться там. В той час я встигла зібрати і в книзі наводжу всі архіви, що стосуються її учнів, там архівні документи, на яких це робилося. А як би було здорово, до речі, публікувати її листування, дійсно. Ось є листування. Однодумцями, можна сказати. Перше, слід її спогади, бо спогади знаходяться і в нашому музеї, я читала. Рукописні спогади. Рукописні спогади, ну, друкарські машинці надруковані. Так. І в Києві знаходяться її спогади. Ну, я дуже сподіваюся, що може якось дійде нагода, дійсно, щоб вийшла в світ у вигляді книжки спогади Марії Дмитрівни. І впевнений, пан Олександр, що і це не остання праця, яку ви випустили, присвячена нашим видатним славетним землякам. Час нашої програми вичерпаний. Дуже вам вдячний і за цю вашу величезну працю. Дуже цікаво. Дякую. За те, що завітало на наш ефір. Нагадаю, що говорили ми про, можна, пане Олександре, ще раз покажу книжку ось цю, ось про цю працю, яка називається «Школа Раєвської-Іванової», авторка якої Людмила Соколюк, докторка мистецтвознавства, завідувачка кафедри теорії та історії мистецтв Харківської державної академії дизайну і мистецтв. І гостем ще одним нашої студії був Олександр Савчук, який і видав серед інших ось цю книгу. Дякую, що дивились нас. Не хворійте, бережіть себе і близьких, і до побачення.